Скажіть, будь ласка, чи була б популярною така шкідлива звичка, як куріння в Тернополі? Курю, ну спочатку не курю, то... На вулиці часто можна було курців побачити? За німців курив. А ось сам робив папіроси. Мав таку машинку, тютюн спеціальний купував, і ті гільзи. І ще нас просив, щоб ми то йому робили, ті папіроси, то там напихалося і так. Турки-ті. Так. Так курили, що не курили? Курили і пили. В такому ж, ну, не в такій же ж кількості, як зараз. Та де. Коли почалося? Ну, десь таке... в товаристві якомусь, знаєте, собі там закурили. Так само, як дами, так і мужчини. Ну, а такого масового, як зараз, звичайно, ще не було? Ні. Та хто бачив, щоб дитина 15-16 років, як ми зараз бачимо, де їх курить, ну то що? Молодь взагалі не курила. Діти, де були хлопці в сім'ї, то де? Може вони десь собі так і покурували, але щоб не бачив ні тату, ні мама, то ви що? Щоб ніхто не бачив. От таке курення було. Савче, ти коли почав курити? А я за якою. Не пам'ятаєш? То старий курець, він довго курив. Я почав ще в 42-му році за німців ще. О, я що кажу? Всі за німців. Це були папіроси кіпські, такі файні, пахнючі. О. І ще якісь німецькі були, то ми з тих німецьких почали курити. О, представляєш? То скільки ж ти років мав тоді? 12 років. Боже, можете собі уявити? По Шептицького вулиці, по нашій стороні, по лівій стороні, від самого верху, від самого низу автобуси німецькі. Колони німецьких. Німецькі автобуси стояли. То на нас на подвір'я, там подвір'я у нас було велике. То вони там і милися, і купалися, і чаї ставили собі такі робили. То все нас папіросами вщали. Цукерками, папіросами. А папіроси такі німецькі, такі пахнючі, бо я пам'ятаю, як нині, так. І гіпські. Я почав курити.